Телеканал КРТ представляє. Чи потрібно було введення посиленого карантину в Україні, так чи ні? От я хочу, щоб ви зараз дали відповідь собі на запитання і нам на запитання, наскільки доцільно посилювати карантин? Як ви відчуваєте себе до-після? І дуже хотілося, щоб дозвонювалися люди не тільки з великих міст, тому що в великих містах в основному всі відчувають, що є карантин і є коронавірус. Але коли виїжджаєш там пару кілометрів за Київ, доїжджаєш до якогось села, а ще далі в глибину, то люди знають, що є коронавірус тільки по телебаченню. По телевізору це бачать, а насправді люди як жили, так і живуть. От мене цікавить, наскільки коронавірус і карантин тримає в напрузі місто урбанізоване і село, яке живе десь подалі від міст. Якщо в нас є дзвінки, ми готові говорити, а паралельно ми будемо аналізувати таблиці, які виводяться на екран. Зараз вам представлена таблиця, в якому уряд показує, які обмеження, як завжди, що потрібно робити. Ми бачимо приблизно таку ситуацію мало не щодня. Уряд нам демонструє, виходить, виступає, розповідає, як мити руки. Але чим це нас врятує, якщо уряд нам не говорить, що ліки від хвороби знайдені, що ліків від хвороби достатньо, не тестів, не масок, не перчаток гумових, а достатньо саме ліків, що ви будете точно вилікувані, якщо ви раптом захворієте. От оцеї впевненості нам не вистачає. Якщо в нас є дозвонювачі, поки, напевно, немає. Якщо немає, тоді хочеться вам сказати, що відбувається в світі. Річ в тім, що в світі так само, прошу вивести третю таблицю на екран, в світі так само штрафують людей за невиконання коронавірусів. В Україні ми бачимо, що це доходить до смішного. Якщо ви бачили останні новини і дивилися про те, як, не знаю, поліція затримує людей без масок, людей, які плавають десь там на гідропаркі, да, в Дніпрі на гідропаркі, то ми можемо побачити, які обмеження заведені в інших країнах світу, наскільки великі штрафи. В Україні, я нагадую для українців, якщо хтось не знає, штраф встановлений – це від 17 тисяч до 34 тисяч. Ви бачили попередній сюжет, де йшлося про землю, і ви бачили, що я говорила, що на мене так само складений адмінпротокол. В адмінпротоколі я визначена як порушником карантину, тому що я була на Майдані, де було більше 10 людей, було скупчення народу, проходила акція. Знаєте, це все виглядає, ну, я не знаю, так же абсурдно, як ловити людей, які купаються в Дніпрі, або, не знаю, бігати за людьми з собачкою, говорити їм, щоб одягнули маски. Те, як це відбувається в Києві, ми розуміємо, що поліцію, на жаль, зіштовхують з українським народом знову. Як і кожного разу, і на Майданах, і, в принципі, в буденному житті, поліцію зіштовхують з українським народом для того, щоб показувати роботу влади. Коли влада не може забезпечити українцям вилікування від хвороби, вони намагаються українців закрити, задушити. І тут відбувається просто ряд порушення наших з вами прав. Я хочу, щоб була зараз таблиця 4, я вам зараз поясню, в чому порушення наших з вами громадянських прав. Тому що країни, які закриваються на карантин, так, у них є певні обмеження. І ми бачимо, що Італія і Іспанія мають широкий спектр обмежень, практично все, вплоть до комендантської години. При цьому Україна має не набагато менше обмежень. Дійсно, в нас ще немає хіба що комендантської години, і у нас ще не всі підприємства зупинилися. Але при цьому Україна має один із найширших спектрів обмеження прав громадян, при тому, що кількість заражених людей в Україні, да, і кількість летальних випадків в Україні набагато менша, ніж, ну не знаю, візьмемо там, наприклад, ту саму Великобританію, візьмемо якісь інші країни, Францію. Але навіть Франції і Великобританії набагато менші обмеження по карантину, ніж у нас в Україні. Так питання, для чого нашій українській владі потрібна така тоталітарна, скажімо, контроль і дисципліна для українських громадян зараз? І в нас зараз є дозвонювач, хочемо запитати у вас про це. Назвіться, будь ласка, як вас звати, звідки ви, скільки вам років, ми почнемо з вами розмову. Оп, я чую гудки, напевно, ви їх теж чули. На жаль, у нас дзвінок зірвався. Ну, зате в нас є скайп, і нам буде ще приємніше бачити ваше обличчя. Доброго вечора. Добрий вечір, Надежда. Мене звати Єлена Маркосян.
Я вот что хотела спросить вас. Ну, мое мнение по коронавирусу, я там много пишу, как блогер, как журналист. Вообще, вы понимаете, что это такое, что происходит? Что это само по себе представляет собой, этот коронавирус, эта пандемия? Потому что вот когда мы не имеем какой-то такой информации, то кажется, что методы, которые применяются там, с ограничениями всевозможными, что они как бы не оправданы. Но действительно ли они не оправданы? Если смотреть на это как на определенную тренировку на случай действительно каких-то чрезвычайных ситуаций, то тренировка достаточно полезная. Но мы на самом деле не понимаем, что такое этот. Вот что такое этот коронавирус для вас? Как вы это понимаете? Елена, залишайтеся, будь ласка, з нами. А звідки ви телефонуєте? Бо ви представились, не сказали. Дивіться, Єліна, от ви задали дуже багато слушних питань. Що таке для мене цей коронавірус? І взагалі, якщо розглядати це як тренування, ви знаєте, ми вже настільки треновані, ми треновані війною, ми треновані бомбосховищами, як в них ховатися, ми треновані вже за цих, не знаю, останні роки в Україні Майданом, да? І тепер ми ще тренуємося пандемією коронавірусу. Ну, чи не забагато стресів для одного народу на один, я не знаю, якийсь період життєвого часу? Особливо, якщо брати до уваги, що цей же стрес іде ще й на дітей, які з самого дитинства починають вчитися бути в жорстокому світі. Можливо, це й не так погано для майбутніх поколінь, тому що, наприклад, моя мама, вона із покоління дітей війни Другої світової. І да, коли їй було 3 роки, рвалися бомби, вона вже починала захищатися. Далі були досить нелегкі роки і голод, і тоталітарний режим. І от ми виростили, в нас виростили батьки в такому поколінні. І зараз ми продовжуємо якби тренувати себе, да, і наші майбутні покоління от в таких стресах. Чи станемо ми від цього виживалішими? Можливо. Я прошу нам продовжити час для спілкування з вами. І якщо говорити, що таке карантин для мене, чи ще коронавірус. Ви розумієте, хвороба є. Ми не будемо зараз розбиратися, тому що ми з вами не є лікарями. Штамп – це який штамп, наскільки серйозний цей вірус. Я чула дуже багато різних панік, різні люди мене переконують в різному. І говорять, що ти не маєш права говорити, що хвороби немає, від неї помирають люди. Ви знаєте, ми чули ще інформацію, і в кінці ми її покажемо, що, в принципі, в США вже навіть затриманий вчений, який брав участь в розробці коронавірусу. Ми чули інші інформації, що це і походження, скажімо, природнього вірусу, і походження рукотворного. Насправді, мене зараз не скільки вже цікавить цей вірус, тому що, якщо він вже є, то він вже є. І треба вибирати державі, як рятуватися. Державі треба розробити максимально ефективний план для порятунку своїх громадян. І треба зрозуміти, от мені подобався початок, коли Ангела Меркель сказала, що буде пандемія, коли ще не вводилася пандемія, вона сказала, що 80% людей все одно перехворіють. Якийсь відсоток, будемо сподіватися, чим менший, може померти. Але люди повинні виробити імунітет до цього. Розумієте, у нас від усього шукалися від попередніх хвороб, і ми покажемо там так само таблиці найстрашніших хвороб світу, від чуми, оспи і решта таких, знаходилася або вакцина, так, або людина виробляла імунітет. Я вважаю, що ми виробимо імунітет, але не факт, що ми можемо виробити імунітет проти економічної кризи і проти голоду, до якого може довести нас українська влада. А що ви думаєте, Олена, з цього приводу? Пару слов. Значит, во-первых, знаете, какой мы тест не прошли вот в эпоху, как бы, на что нас не смогли проверить из-за пандемии? Нас не проверили на слово «мы», на наше единство, на нашу способность, в общем-то, быть как бы едиными в решении какой-то глобальной проблемы. Проверили нас и протестировала эта пандемия на умение власти общаться с обществом. То есть от того, насколько она способна организоваться. Можно здесь мы тоже сейчас очень сильно много провалили. Ну, я считаю, что провалили очень многие вопросы. А что касается экономических кризисов, это будет просто... Вот то, что будет завтра, это будет, конечно, очень тяжело. Это следующая проверка, которую, не знаю, выдержим мы или нет. Вот поэтому я бы и хотела, чтобы вы как бы мне объяснили, что для вас вот, пандемия. Да, для вас очень многое правильно вы говорите о том, что мы можем делать вот такие шаги, видеть о том, что власть не очень адекватно принимает какие-то решения, да? Но мы на сегодняшний день с вами не обозначили вот эти точки, точки болевые, которые проявила эта пандемия.
у нас в стране. Ну, мы сказали, давайте сейчас заплатим там в 3 раза больше нашим врачам. Ну, молодцы, давайте похлопаем. Но мы даже сейчас не знаем, как будем действовать через 2 недели. Будет ли массовое тестирование, правильно? Мы же этого не знаем. Где и какие будем лекарства покупать? Хотя сейчас уже Кабмин сказал, что мы уже выбрали лекарства, там уже будем что-то покупать. То есть вот эта бессистемность в решении такой проблемы, это очень важно, это такой вызов для нашей страны. Поэтому я, конечно, не люблю ограничений, хотя дети меня никуда сейчас не выпускают, да? Но, тем не менее, я считаю, что вот то, что это произошло, и на что нас проверяют. Нас проверяют на способность быть единой страной и решать вот такие задачи, которые стоят перед нами. Потому что завтра эти задачи будут еще сложнее. Вот так я считаю. Єлена, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ви станете, можливо, нашим наступним співрозмовником в наступній передачі. Вибір буде мінімум з 3 людей, якщо вам буде зручно. Ми б з радістю поспілкувалися з вами в наступному ефірі. Дякую за розмову зараз. Що хочу сказати? От зараз Олена сказала дуже-дуже гарне слово. Це перевірка на слово «ми». Чи є взагалі «ми», так? Чи є українці об'єднані в Україну? Ми дуже часто, коли опиняємося в таких складних ситуаціях, ми розуміємо, що ми чекаємо від влади. Ми чекаємо, що влада відреагує адекватно. Ми розуміємо, що пандемію запустили в світі. Для чого? Хто це зробив? Тіньовий уряд? Чи це зробили економіки або влади світу для того, щоб виправдати економічну кризу і списати це все на коронавірус, сказавши, що це не ми не справилися, це просто коронавірус був? Ми розуміємо, що весь світ очікував і назрівало, і розумні люди прораховували, і розуміли, що в світі щось не так з економікою, не так із демографічним вибухом, не так із споживанням, не так із закінченням ресурсів, звичайних банальних світових ресурсів. І ми розуміли, що буде якийсь перерозподіл. Як території, захоплення, війни, так може бути будь-яка криза і економічна, як ми бачимо, якесь надзвичайне стихійне лихо, і отакий, от, наприклад, коронавірус. Але саме головне – це дійсно дати відповідь, чи є ми. Тому що ви знаєте, в українців є дуже дивна риса. Ми, в принципі, вміємо виживати разом в горі. Ми можемо об'єднатися. Це показує нам і Майдан, це показує нам і війна. Коли в нас якесь горе, ми об'єднуємося. Але є одна проблема в іншому. Ми рідко вміємо пережити разом радість. І от зараз таке виснаження українського народу після Майдану, війни, коли ми об'єднувалися, і ми починаємо розуміти, а чи зможемо ми витримати ще одне випробування на слово «ми». Чи будемо ми, чи будуть українці об'єднані в Україну. Тому зараз ми з вами розпочинаємо третій блок, але спочатку так, ми вже бачимо рішення, ми вже бачимо голосування, потрібно чи не потрібно, так? Чи потрібно вводити нові правила, чи не потрібно? 39% вважає, що так. Я сподіваюся, що ці 39% українців, які говорять, що потрібно сильніше обмеження і жорстокіший карантин, що ви усвідомлюєте, які це будуть нові правила. І для того, щоб ви розуміли і усвідомлювали, я раджу вам ознайомитися, що таке комендантська година. Тому що багато українців її вже пережили під час війни, ті, що були в зоні бойових дій. Я хочу, щоб ви ознайомилися з тим, що таке, не знаю, доступ, да, зупинка всіх підприємств. Що таке забирання державою в людей техніки, не знаю, помешкань на користь держави для того, щоб подолати якусь ту чи іншу надзвичайну ситуацію. От я хочу, щоб ви ознайомилися, тому що якщо вам здається, що обмеження і карантин торкнеться тільки того, що ви будете сидіти вдома, просто сидіти вдома, вигулювати своїх улюбленців, дивитися телевізор, і вам Зеленський буде роздавати по 1000 гривень, то ви дуже сильно помиляєтеся. Це не факт. 1000 гривень вистачить вам, можливо, на місяць, і то, якщо їх дадуть. Я ще не бачила тих обіцянок у виконанні. Але ті обмеження, які торкнуться вас, будуть набагато жорстокіші, ніж ви собі можете уявити. Тому, будь ласка, коли ви голосуєте, голосуйте думаючи. І аналізуйте, і шукайте інформацію, яка є правдивою.